Аби чиновникам було простіше і мешканці не нарікали, боротися з великими чергами за субсидіями влада вирішила міні-ЦНАПами. В офісах ЄРЦ працюватимуть фахівці департаменту соцполітики. Саме з їхньою допомогою можна буде і оформити собі компенсацію на компослуги. Наразі в місті працюють вже декілька таких пунктів. Вже з сьогоднішнього дня в офісі ЄРЦ, це Івана Павла 2-4, в іншому офісі це Мазепи 185, почали працювати своєрідні міні-ЦНАПи, тобто сидить працівник департаменту соціальної політики, і вже зараз люди можуть оформляти необхідні документи по оформленню пільг і субсидій в цих міні-ЦНАПах. Розширювати мережу міні-ЦНАПів влада планує з нового року. Не виключено, що тоді вони працюватимуть вже на базі реформованого ЄРЦ – муніципальної інвестиційно-управляючої компанії. В департаменті соцполітики кажуть, нині кількість отримувачів субсидій в місті доходить до 30 тисяч. Навантаження на головний офіс структури чимале, тому міні-ЦНАПи неабияк потрібні. Є об'єднана така робоча кімната, де можна отримати послуги, як від ЄРЦ, так від газконтори, тому що залучені спеціалісти від газового господарства, і теплокомуненерго, і водоекотехпром. Є обмін інформацією на місці, щоб людина не повинна ходити вже зараз в кожну структуру окремо, для того, щоб можна було упорядкувати всі свої питання по домогосподарству. В наступному році посадовці планують запровадити ще один сервіс для івано-франківців – це об'єднання довідок, аби людям для отримання певних документів не треба було оббивати пороги різних комунальних служб. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.